В рамках всеукраїнського проєкту «Родинні історії війни» більше 3 років наш музей історії проводить власний краєзнавчий проєкт, який називається «Реліквії, що пам'ять бережуть». Ми збираємо історії очевидців Другої світової, незалежно того, чи воювали вони, чи вони були на окупованій території, чи працювали в тилу, працювали на здобутки, на перемогу велику. В цьому році ювілейний рік, ми знаємо, 75 років закінчення Другої світової війни. І ми не повинні забути про це, ми не повинні про це пам'ятати. І тому даний проєкт, він взагалі у нас безстроковий, але в цьому році ми плануємо, вже ми деякі історії позбирали очевидців, ті, які маловідомі були в інші часи, вже вони нові, свіжі. І в цьому році ми плануємо випустити збірочку історій тих людей, які побачили оце страхіття своїми очами. В цьому році 75-та річниця закінчення Другої світової війни. Це ювілейний рік. Це ми буде вся спільнота світова, весь світ святкувати у вересні місяці. І ми не хочемо осторонь стояти. Ми також долучаємося і плануємо до вересня місяця уже випустити перший випуск збірки родинних історій, спогадів, очевидців того страхіття. Але в цьому році наші межі нашого проєкту трошки розширюються. Коли були карантинні обмеження, до нас випадково попали копії списків мобілізованих людей з Богуславщини, з Богуславського району, саме зразу після звільнення, після окупації. Списки ці заведені нашим районним військкоматом з 10 лютого 1944 року. І ми були дуже вражені з нашим колективом тим, що лише тільки за лютий місяць, з 10 лютого по 29 лютого, було мобілізовано до лав радянської армії наших земляків 6391 особу. І зараз ми працюємо над тим, щоб оцифрувати ці копії. Ви з ними зможете познайомитися через засоби масової інформації наших місцевих, це через Вісті Богуславщини. Також, як будуть відкриті бібліотечні філії, вони також будуть мати копії цих надрукованих списків. Ми їх надрукуємо. І, користуючись нагодою, ми зразу ж звертаємося з проханням. Шановні наші земляки, якщо ви в цих списках знайдете своїх рідних, близьких, знайомі вам прізвища, імена, і ви володієте біографічними відомостями, або як склалась подальша доля наших воїнів, бо вражаюча цифра за 19 днів 6391 особа, це майже пів Богуслава, якщо міряти сьогоднішніми мірками, було мобілізовано. Більшість із них ми не знаємо, як склалась доля, а це все історія, це все пам'ять, це те, що починається коріння нашого краю, і ми повинні його зберегти і передати нашим нащадкам, нашим дітям. Тому, знову ж таки, в черговий раз звертаюсь до вас, долучайтесь до нашої акції «Реліквії, що пам'ять бережуть». Зараз в нашій державі відбуваються карантинні обмеження, скажімо, обмежений доступ, обмежений вихід. Ну, у вас кожного є, ви можете собі сісти, порозмовляти зі своєю мамою, татом, вони, щоб вони згадали про свого дідуся, про свого батька, щоб вони вам щось переповіли, запишіть, будь ласка. І будь-яким зручним для вас способом, чи ви напишете нам листа, чи ви через соціальну мережу у Фейсбуці, от музей історії Богуславщини, передасте нам на сторінку. Чи ви на електронну адресу нам надішлете, ми її повідомимо. Чи ви напишете навіть листа до Вісті Богуславщини, нашої місцевої газети, які цей проєкт і ними також буде підтримуватися. Ми вам будемо дуже вдячні. Ми будемо вдячні за копію фотографії вашого рідного чи близько. Ми обов'язково про ці історії ви почуєте і по нашому телебаченню, і радіо, і в наших газетах. А також, я ж кажу, в цьому році ми плануємо до вересня місяця за допомогою ж нашої громади випустити вже перший випуск цих нових історій про ту страшну війну. Нові прізвища і імена. Тому прошу, будь ласка, давайте разом з вами збережемо пам'ять нашого роду, нашої родини під чудовою назвою Богуславщина.